Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Український високопосадовець на умовах анонімності розповів деталі зустрічі Валерія Залужного та Володимира Зеленського. За його словами, головнокомандувач Збройних сил України розповів про проблеми, які успадкує його ймовірний наступник у разі звільнення генерала. Будь-який новий командувач все одно боротиметься з більшими, краще озброєними силами у війні, яка зайшла у виснажливу ситуацію, глухий кут. Новому головнокомандувачу все одно знадобиться потужний приплив додаткових військових, щоб замінити втрати і відповідати російському плану відправити в бій ще 400 тисяч солдатів. Цитує Валерія залужного виданю Вашингтон Пост, український високопосадовець на умовах анонімності.